Привіт вам ще раз, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитними. Мене звати Катерина Соляр. 16:20 маємо на годиннику. Цю годину ми проводимо в компанії одне одного. Ну, і обіцяла вам розказати про агнітушителі в Білгороді. Звісно ж, про те, що там зберігає в себе на пошті Медведєв. І поговоримо з вами ще і про дебати Трампа і Байдена. Хто ж таки в них переміг, тому що, насправді, їм відводилася доволі значуща роль. Казали, що саме по цим дебатам буде зрозуміло, хто ж буде наступним очільником Сполучених Штатів Америки, в сенсі, хто може обійняти пост президента. Тож, давайте про все по порядку, а саме про агнітушителі хотілося б сказати кілька слів. Тому що, виявляється, знову ж таки, та, я вам нагадаю, про аналоговнітну техніку ми з вами говорили, а потім виявилося, що Білгороду в цей самий момент вирішили чомусь роздати саме агнітушителі. Справа в тому, що путінський, як там кажуть, намісник в Білгородській області, той, який Гладков, заявив, що мешканцям прикордонних з Україною районів роздадуть вогнегасники. Ну, щоб вони самі могли гасити пожежі, що виникають через удари дронами. Дрони не зупиняються, а значить Гладков знайшов вихід. Просто треба всім роздати по огнітушителю. Колись вони там намагалися сидіти всі з якимись там рушницями на дахах і збивати ті дрони самостійно, а тепер кажуть, ні, знаєте, рушниці – це якось не дуже безпечно, тому ми видамо вам агнітушителі. Це безпечно. А чому роздадуть агнітушителі мешканцям? Тому що пожежники не можуть приїжджати туди на виклики. Знаєте, чому не можуть? Ну, не тому, що немає пожежних машин, не тому, що немає води, не тому, що немає пального, а тому, що вони побоюються потрапити під удари безпілотників. От в чому проблема. Тому вони кажуть, чого ж ми будемо оце зря до вас кататися? Беріть, значить, агнітушителі і вперед тушіть самі свої оселі. Єдиний спосіб, по факту, позбавити Білгородську область війни – це, я вам нагадаю, прибрати терористичний путінський режим з цих злощасних прикордонних районів. Це програма «Мінімум», за реалізацію якої мають боротися мешканці Білгородської області. Програма «Максимум», звісно, викинуть Гладкова, проголосувати за приєднання до України і, відповідно, стати частиною українських територій. Жартую, звісно, не треба нам таких подарунків. Просто візьміть своє життя в свої руки і спитайте у Путіна, а чого це до 24 лютого, коли не треба було захищати Білгород, все було нормально, а після 24 лютого 22-го року, коли Путін вирішив оголосити СВО, щоб захистити в тому числі і Білгород, Білгород тепер має ходити з вогнегасниками для того, щоб себе обороняти. Питання залишається, звісно, актуальним. І ще хочеться спитати, а чого ви зупиняєтесь виключно на Білгороді? Не зупиняйтесь, продовжуйте далі. Наприклад, можна роздати в Тамбовській області теж агнітушителі. Вони їм знадобляться, тому що от сьогодні в Тамбовській області безпілотник атакував також нафтобазу. Там виникла пожежа, як ви бачите. Атака на нафтобазу сталася десь в пів на п'яту ранку. На місці події розпочалася пожежа. Безпілотник вдарив по базі в Мічурінському районі. Пожежу, кажуть, локалізовано, жертв немає, до найближчого населеного пункту 3 кілометри. В разі необхідності сказали, що буде проведено евакуацію жителів до цього самого прикордонного району, і для цього нібито все навіть готово. Ну, місцевий, значить, глава регіону про то повідомив. Знову таки хочеться сказати ще раз, що СВО дійсно йде по плану. Розпочиналося з того, щоб захистити Росію від примарної загрози. Тепер, відповідно, ця загроза стала доволі реальною. Тому що безпілотники щоневечір прилітають до Росії. Ну і в цей самий момент, коли безпілотники атакують Росію, коли в Криму щонаніч щось горить з військових баз, то в цей самий момент, я вам нагадаю, пам'ятаєте, Росія колись говорила про те, що вони будуть тепер
погрожувати космічною війною, а саме була інформація про те, що Росія запускає супутники для того, щоб вони атакували американські супутники, і це вже говорило про війну, яка буде вестися майбутнє в космосі. В Сполучених Штатах з того приводу навіть якісь такі побоювання висловлювали. Ну, а тепер я вам розказую реалії цього побоювання. Справа в тому, що російський супутник дійсно був на орбіті, але розвалився. Російський супутник, який називається «Ресурс П-1», зруйнувався на цілих 100 частин на низькій навколоземній орбіті. Про це повідомили у НАСА. Інцидент стався поряд із Міжнародною космічною станцією, через що астронавти, які знаходилися на ній, були змушені приблизно на годину переміститися в безпечне укриття. В більш довготривалій перспективі, однак, уламки загрози не становлять, сказали в НАСА, тобто, ну, тепер вони будуть таким собі космічним сміттям, чим, відповідно, і є цей російський супутник від самого свого початку. Агентство ТАРС повідомило, що супутники «Ресурс П» призначені для високодетального, широкозахватного і гіперспектрального оптико-електронного спостереження за поверхнею Землі. От просто вдумайтесь в цей самий момент. Супутник, який називається «Прогрес», та «Ресурс», я перепрошую, «Ресурс П-1», він називається, служить для того, щоб робити високодетальне, широкозахватне і гіперспектральне оптико-електронне спостереження. Ресурс П, я перепрошую. Тобто ви назвали навіть супутник так, що він не те, щоб не може виконувати всього того, що ви на нього поклали, ті функції, а в принципі не зрозуміло, як він опинився в космосі. Термін активного існування такого супутника на орбіті становить 5 років. За даними НАСА, цей конкретний супутник припинив свою роботу. Ну, власне, от на тому все і закінчилося. Ну і от виходить так, як виходить. Окрім того, що російські супутники наразі перестали існувати в космосі, хотілося б, щоб і Росія перестала існувати на мапі, щоб те все, що вони в космос відправляють, поверталося потім на їхню територію і випадало у вигляді таких собі опадів космічного сміття на їх же території. Ну а поки вони це космічне сміття, інакше його не назвеш, відправляють на наші території. Я маю на увазі те, як ворог наразі знищує часів яр, робить це за допомогою санцепьока. Зараз росіяни використовують саме його для ударів по часовому яру на Донеччині, важкі вогнеметні системи, які, я нагадаю, заборонено застосовувати поблизу населених пунктів Женевською конвенцією. Ми зараз знову згадуємо правила ведення війни. Про це повідомили в 24-й бригаді імені короля Данила. Термобаричні боєголовки цієї зброї мають значно потужнішу силу ураження і невибірковий характер дії. Тобто, ну, сказати, що вони цілили там конкретно по військових, дуже неправильно з їхньої сторони буде, тому що вони просто знищують ціле місто. Ну, а в цей самий час я ще раз нагадаю про те, що гвардійці наші збили російський Су-25, відомий також під назвою «Грач» на Донеччині. Літак здійснював бойовий виліт, останній бойовий виліт «Земля йому скловатою». І, власне, якщо рахувати, то це 31-й російський літак, який знищили воїни Збройних сил України від початку року. В управлінні, власне, стратегічних комунікацій сказали про те, що мова йде наразі про 9 Су-25, 1 Су-57, 2 Міги 31-х, близько 13 Су-34, 1 Су-35, 1 Су-35С, 2 А-50-х, 1 Іл-22М-11 і 1 Ту-22М-3. Все це на рахунку наших Збройних сил України. Кількість літаків, їхні моделі, модифікації, також місця ураження вказані умовно. Ну і, власне, там вже супутник зафіксує, де ті уламки приземлилися. Деякі з них були підбиті, могли повернутися на аеродроми для тривалого ремонту, але те, що їх зараз немає в українському небі, це однозначно.
Ну і що, обіцяла вам ще й про секретні документи розказати, які, знову ж таки, колеги мої з «Інформнапалму» дістали з пошти Медведєва. Зламали його пошту і, відповідно, дізналися багато цікавого. Ну, там не так Медведєва, як близьких до його оточення. Справа в тому, що хакери з кіберспротиву зламали пошту одного з 6 особистих помічників заступника глави Ради безпеки РФ. Я нагадаю, саме таку посаду займає алкоголік Дмитрій Медведєв, Олексія Заклязмінського. І, власне, зазначається, що ці самі хакери зламали пошту на початку 2024 року. Протягом 6 місяців вони робили те, що моніторили всі повідомлення, які приходять на цю саму пошту. Наразі частина інформації, вона є доступною, і можна її подивитися, почитати, переглянути і використовується нами, от зараз, для того, щоб вам її продемонструвати. А частина, вона не підлягає розголошенню і використовується виключно в інтересах Сил оборони України. Деякі факти оприлюднені можна отак от теж розказати вам на широкий загал, щоб ви там не перечитували все це в друкованому вигляді. Розказую. З поштової документації цього самого Заклязмінського видно, що Медведєв залучений до процесу переведення економіки на військові рейки. Знову ж таки, дуже дивно, що оголошуючи війну 24 лютого, Путін тоді не перевів Росію на військові рейки, а зробив це виключно вже через 2 роки повномасштабного вторгнення. Тут знову ж таки ми розуміємо, що розрахунок був виключно на авось, на те, що ми цього не чекаємо, і на те, що ми не будемо чинити спротив. Тому за 3 дні вони дійдуть до Києва, захоплять Київ і, відповідно, будуть правити бал так, як їм буде того хотітися. Тим не менше, 2 роки повномасштабного вторгнення минулося, і вони вирішили перевести таки свою економіку на економіку військову. І в цьому процесі активно залучений Дмитрій Медведєв, тому що, зокрема, там його помічники отримують повідомлення від російських заводів щодо виготовлення зброї. Так от, серед тих повідомлень є наступне. Є отримані офісом Медведєва скарги керівництва Тульського патронного заводу, де боєприпаси Шойгу Герасимов. Так от, Тульський патронний завод каже, що його обсяги продажів патронів через санкції впали, і, каже, 85% виробництва припадало на експорт, зокрема, до Сполучених Штатів. А тому вони просять тепер державні структури Росії більше закуповувати патронів. Каже, цих патронів хочеш на бутерброди намазуй, хочеш стіни ними оздоблюй, стільки, скільки ми не використовуємо. Ну, це знову ж таки, з однієї сторони це говорить про те, що браку патронів в Росії немає, значить, точно не за цим Путін їздив в КНДР. А з іншої сторони, заробітки того самого Тульського патронного заводу дуже сильно впали. Що значить продавати патрони до Сполучених Штатів, а що значить віддавати їх за благодійністю Путіну і його війні. Також зустрічаються рекомендації щодо субсидіювання такого підприємства, як Кронштадт, що розширює виробництво і налагоджує серійне виробництво дронів. Це саме серійне виробництво дронів вони зараз намагаються налагодити в Московській області, в місті Дубна. Дякую за, знову ж таки, конкретні місця, які ви вказали в своїх документах, хочеться сказати. Там ми вже, наші сили оборони знайдуть, де саме це має відбуватися. І чекайте, можете там відразу ці агнітушителі теж пороздавати на всякий случай. Так от, там, значить, в Московській області буде відкрите виробництво дронів для забезпечення покриття відсотків за іпотекою і придбання житла новим співробітникам. Саме тому вони переходять або ж просять про субсидіювання, тому що виявляється, що там з'явилося 800 нових осіб. Це, знову ж таки, дуже цікаво, тому що у разі, якщо туди прилітають якісь дуже добрі безпілотники, і це місце їхньої роботи в місті Дубна, і цей підрозділ Кронштадту раптом зноситься в повітря, то потім нам будуть розказувати про те, що цілилися, це був теракт, і українці били по мирних мешканцях. Ну, от цілих 800 осіб там можна нарахувати. А це не мирні мешканці, це співробітники цього самого заводу, які займаються тим, що виготовляють дрони, які потім відправляються до України. А що ще можна побачити з пропозиції Медведєва Путіну щодо розробки нових зразків сталі?
Сталь хочуть використовувати для броні Магнітогорським металургійним комбінатом. В Інституті стратегічних досліджень і економіки знань Вищої школи економіки регулярно також надсилають помічнику Медведєва підбірку з дослідженнями, з аналітикою і з висновками. В тих самих матеріалах вони пропонують російському керівництву суттєво приростити морську державну територію Росії. Зокрема, вони кидають оком на Арктику і хочуть це зробити шляхом уточнення системи вихідних ліній. Значить, від деяких відміряють морські зони Російської Федерації в Арктиці, ну а також переглянути систему прямих вихідних ліній вздовж арктичного узбережжя. Таким чином, знову ж таки, якщо раптом хтось думав, що інтереси Росії закінчуються територією України, акваторіями Чорного і Азовського морів, то ви глибоко помиляєтеся, тому що Росія не заспокоїться ніде. Путін колись сказав про те, що кордони Росії ніде не закінчуються. Так от, Росія не заспокоїться ніде, де вона не отримає по руках, де вона не отримає по голові, де вона не отримає відповідь за свої агресивні дії. І, відповідно, от в акваторії арктичних морів вони хочуть знайти додаткові акваторії, які будуть віднесені до історичних вод Російської Федерації. Ну і зараз вони активно займаються тим, що вони шукають ті самі акваторії. Ще розвідувальна спільнота «Інформнапалму», я нагадаю, отримала доступ до листа, в якому фахівці закликали розробити правове обґрунтування розміщення спецбоєприпасів і їхніх носіїв в арктичному регіоні для здійснення військового контролю державної території Росії в Арктиці. Ну, а також, відповідно, на прилеглих територій недружніх держав. Знову ж таки, привіт всім, хто думає про те, що Росія колись собі вся вспокоїться. Ні. Також на пошті того самого Заклязьмінського є документація щодо візитів Медведєва, наприклад, на російські АЕС, його контроль за проєктом Росатома, про розвиток безпеки критичної інфраструктури. Все це також там є, і я думаю, що це все є з даними конкретними не тільки прізвищами, а й ще і з адресами, де саме ці візити відбувалися, за якою конкретно адресою. Ну, відповідно, ці всі дані передані для дуже добрих безпілотників, які періодично будуть туди навідуватися. Ну і, власне, під час моніторингу листування хакери виявили і чернетки статей, і, відповідно, дописів для Медведєва і сценарії заходів за його участі. Тобто, знову ж таки, якщо ви думали, що Медведєв пише це сам, то ні, в нього на це не вистачає не вистачає розуму, тому він точно не збирається писати це самостійно. Всю цю інформацію йому надсилають, він потім публікує в своєму телеграм-каналі, ну і, відповідно, робить вигляд, що він дуже розумненький в тому плані. Ні. Отака от історія з листами Дмитрія Медведєва. Я розумію, що це лише така, знаєте, верхівка айсберга, що там ще багатий масив, і можна на щось подивитися, але я думаю, що ми про все це будемо дізнаватися вже з інших джерел, не з «Інформнапалму», а з ГУР, з СБУ, коли будемо бачити конкретні прильоти на конкретні місця і розуміти, що здав ті самі місця не хто інший, як одна з правих рук або лівих, не знаю, Дмитрія Медведєва, який допомагає йому в тому всьому. Такс. Давайте ще кілька слів, поки чекаємо на гостя в нашому ефірі, кілька слів стосовно дебатів, які відбулися напередодні в Сполучених Штатах. Дебати між Трампом і Байденом. Дві третини глядачів при цьому присудили перемогу в дебатах саме Трампу. Ну, принаймні, так випливає з тих самих оцінок, які були проведені за підсумками. Все це відбувалося без глядачів, я нагадаю, тобто аудиторії в студії не було, але поговорили один з одним. Перша їх така зустріч, знову ж таки, в цьому новому відбірному, відбірковому турі. Джо Байден і Дональд Трамп, я нагадаю, найстаріші кандидати в президенти США в історії. Ведучі дебатів спитали в них, чи може їхній вік стати їм на заваді. Обидва відкинули всі ці звинувачення і сказали, та ні, звісно ж,
жодним чином. Ми хочемо продовжувати свої роботи і продовжувати працювати над тим всім. Говорили, звісно, що згадували і про Україну. Байден нагадав, що Трамп офіційно засуджений злочинець, має моральні стандарти, як у кота з провулку, адже мав там певні зв'язки із зірками індустрії для дорослих в той час, коли його дружина була вагітна. Трамп, відповідно, все це заперечує і там розказує Байдену про те, що він слабкий президент, тому що не допомагає Україні зупинити війну. Щоправда, на все це у Трампа теж свій погляд. І цей погляд ми давайте будемо і обговорювати в нашому ефірі. Чекаємо політолога буквально за кілька секунд. Ігор Айтерович долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, я вас вітаю. Вітаю. Я тут, знаєте, в мене така збірна солянка. Я сьогодні і про листи з пошти помічника Дмитрія Медведєва, і про дебати Дональда Трампа і Джо Байдена. Хоча, щоб сказати, що це прям кардинально різні речі, то певно таки ні, тому що що там, нічого не зрозуміло. Байден і Трамп зустрілися, поговорили, подискутували, були дебати. Сказали, що ці дебати, вони будуть мати такий визначальний, знову ж таки, момент, тому що ці самі дебати покажуть, за ким пріоритет і хто може зайняти президентське крісло наступного виборчого процесу та наступних виборів. Ну, якщо довіряти цифрам CNN, то 70% за Трампа. Ви дивились, не дивились, якої думки про то все? Дивився, безумовно, ну не повністю всі, але значну частину власне дебатів, хто як себе поводив, хто що говорив. Дійсно цікавий післясмак після цих дебатів, тому що з одного боку там 67% сказали, що виграв Трамп, 33% сказали, що виграв Байден, але більш цікавими є інші цифри. Лише 5% тих, хто дивився і буде голосувати, сказали, що дебати вплинули власне на їх вибір. Інші всі залишилися при своїй думці і кардинально вони, наприклад, навряд чи зможуть вплинути зараз на те позиціонування, яке є, власне, між Байденом і Трампом. Тобто вони важливі були з точки зору оцінки, мабуть, здатності кожного з кандидатів займати посаду. І тут, звичайно, команда Байдена, можливо, сам Байден, вони ну певну помилку зробили. Як вони потім пояснили, дуже цікаве пояснення, нетривіальне таке, да, що Байден був занадто готовий до дебатів. Треба було його менше готувати, він хотів говорити по суті, а треба було більше уваги приділяти саме формі. Тобто якось по-іншому себе поводити в кадрі, намагатися привернути там увагу, зробити багато якихось інших речей і так далі. Тому в цьому контексті тут якраз, мабуть, ставка була не дуже правильна. З іншого боку, Трамп, треба віддати йому належне, він по деяким питанням вразив. Ну, наприклад, він був більш стриманим, ніж завжди. І, в принципі, на деякі речі, може, сподівалися, що він буде якось емоційно реагувати, але він цього не робив, ну, принаймні, або не робив це в такому форматі, як це було раніше. Тому, знаєте, певні приводи для роздумів після дебатів, звичайно, з'явилися. Я думаю, що багато американців будуть тепер на все це дивитися, переосмислювати, робити певні висновки. Але от мене особисто не покидає відчуття, що за великим рахунком вибори 5 листопада в Сполучених Штатах будуть виборами меншого зла. І ми говоримо зараз не стільки навіть про кризу американської демократії, скільки в першу чергу про кризу двох ключових партій, які ну не в надто гарному стані підходять до цих виборів і не змогли, мабуть, знайти кандидатів, які б ну більш, скажімо так, знаєте, відповідали поточному моменту і, до речі, тим викликам, які на сьогоднішній день стоять і ще постануть перед Сполученими Штатами. От ви випередили моє питання, тому що я хотіла спитати, ну я розумію, що ми не ліземо там в вибори, та нам ми сторонні спостерігачі, ми спостерігаємо, дивимося і відповідно нас цікавить питання, як зміниться політика Сполучених Штатів по відношенню до України в наступні там п'ятирічку, та. Але от якщо, як в мене, наприклад, питають та там стосовно виборів в Україні, я кажу, я поки не бачу наступного президента України. Я не знаю, хто ним може стати. Відповідно, я не знаю, чи є тут правильний вибір між Дональдом Трампом і, відповідно, Джо Байденом, який є меншим злом, а який є більшим злом.
Ну, дивіться, це американці будуть обирати, я б так сказав, да? І вони будуть для себе робити цей вибір, потім будуть жити з цим вибором. Хоча, зрозуміло, ми дуже уважно за цими дебатами спостерігали, оскільки згадували і про Україну, і були цікаві там заяви. Тому, так чи інакше, ну, для нас цей вибір також буде мати певне значення. Але головне, знаєте, що ми можемо, ну, винести з цих дебатів, що, ну, на всякий випадок треба мати Україні пару сценаріїв, щоб вміти комунікувати, неважливо з яким переможцем цих виборів, але щоб ця комунікація була ефективна, ну, і відповідала нашому баченню, наприклад, там, в контексті завершення російсько-української війни. А для американців, звичайно, мені здається, ці вибори, вони будуть етапними. Після цього ми або побачимо певне оновлення, оздоровлення взагалі їхньої політичної, партійної системи, прихід до влади, можливо, нового покоління політиків, або ну, система буде в дуже кризовому такому становищі знаходити, що може призвести до якихось там непрогнозованих наслідків. До речі, деякі американські дослідники, вони вказували, що зараз Сполучені Штати якраз на піку цього циклу перебувають, коли буде спочатку певне таке падіння, ну, занепад певною мірою, а потім процес відновлення і приходу, ну, нових облич, нових політиків, які змінять, власне, ну, ті процеси, які в Штатах на сьогодні відбуваються. Хоча цікавий момент. Розумієте, ці ж дебати, вони актуалізували ще одну історію, про яку давно говорили, що демократична партія може ризикнути і спробувати поміняти кандидата. В них є така можливість, вони можуть це зробити на з'їзді, оскільки, до речі, показові цих дебатів в тому, що в них беруть участь люди, які ще офіційно не номіновані від своїх політичних партій. Тобто вони ще такі кандидати в кандидати, якщо так говорити, да, от формальною мовою. В принципі, у демократів є така можливість, є така процедура, вони можуть без праймериз поміняти там на іншого кандидата, але тут все впирається, власне, в бажання Байдена. Це повинно бути його рішення. Я, чесно кажучи, не побачив вчора того, що Байден готовий там відмовитися від номінації і готовий не брати участь в подальших виборах. В нього навпаки якось, от дивна така ситуація знов-таки, в нього чим довше були дебати, тим він активнішим ставав і закінчив він їх набагато краще, ніж, власне, почав. А потім в нього ще й вистачило сил піти там в якийсь відомий заклад, випити кави, подискутувати з журналістами і розказати, що він нормально справився і не треба до нього дуже жорстко ставитися в плані дебатів, тому що складно дебатувати з брехуном. Ну, він так Трампа назвав, да, який, на його думку, там постійно обрехав або робив якісь заяви, які неможливо було підтвердити фактами. А як вам ця ідея Трампа, як він озвучує або як він собі бачить мир в Україні? Тому що це не перемога України, це мир України. Та, і він відповідно каже про те, що треба було, знаєте, офіс простих рішень. Дуже люблю ці моменти, коли дуже все просто вирішується. Ми скажемо Україні, що ми дамо їй багато зброї, якщо вона піде на перемовини з Росією. А Росії ми скажемо, що якщо Росія не піде на перемовини з Україною, то ми дамо багато зброї Україні. Ну і таким чином ми вирішимо цю війну. Як вам ці ідеї? Дивіться, тут два моменти. По-перше, все ж таки Трамп зробив одну заяву, яку він не робив раніше. І вона важлива для нас. Він сказав, що умови, які висунула Росія, є абсолютно неприйнятними. Це важливо. І от насправді на цьому треба зосереджувати ключову увагу. Далі його оцей план, який сплив там в засобах масової інформації, який він в тому чи іншому форматі повторював, я би особливо поки на ньому не зупинявся. Чому? Тому що, ну, по-перше, він може ще помінятися багато разів. Це ж Трамп. Да? В нього сьогодні така історія, завтра інша. А по-друге, ну, зрозуміло, що на цей план будуть впливати і, власне, події на полі бою, позиції України, позиції Росії, підготовка до другого глобального саміту миру там, і багато інших якихось чинників. Але з іншого боку, навіть та історія про прості рішення «я дам Україні зброю», і багато зброї, якщо вона погодиться почати перемовини, може бути для нас гарною історією. В якому розумінні? Володимир Зеленський може завтра вийти і сказати, ми запрошуємо Росію на перемовини. Кордони 91-го року, репарації, видача міжнародному правосуддю винних в вбивствах, зґвалтуваннях і, ну, в геноциді, які її там робили. І все, ми можемо домовлятися, завершувати війну. Ми виконали формальну вимогу Трампа або бажання Трампа. Виконали, Україна каже, ми готові сідати за стіл перемовини. Трамп же не озвучував, на яких умовах. Він же не казав, що Україна повинна чимось поступатися. І я переконаний, він публічно про це не скаже.
він не скаже про те, що Україна повинна відмовитися від якихось там територій і, власне, таким чином завершити війну. Тому от треба виходити з того, що Трамп говорить, які люди там в його оточенні напрацьовують ці сценарії, і розробляти, я сподіваюся, зараз на Банковій там не сплять ночами, розробляють різні варіанти і сценарії на всякий випадок. Що якщо там перемагає Трамп, в нас буде вже готове бачення, і ми це бачення зможемо презентувати американському президенту. І він буде надалі впроваджувати план, який, власне, буде планом України в першу чергу, а в другу чергу вже планом Сполучених Штатів, але дуже вигідним Трампу. По всьому іншому зараз немає сенсу особливо заглиблюватися, тому що, я ще раз кажу, Трамп буде міняти ці підходи, але він не перетне певні червоні лінії, і цими червоними лініями є, наприклад, історія там про все пробачимо росіянам і почнемо з чистого аркуша. Він такого дозволити собі не зможе, в тому числі і через те, що значна частина американців, які є республіканцями, які не на дух переносять Трампа, але які будуть за нього голосувати, ну тому що він кандидат від їхньої партії, вони якраз вимагають дуже жорсткого ставлення до Росії. І вони вимагають підтримки України. І Трамп просто цей електорат не зможе ігнорувати, тому що він без нього не стане президентом. Це дуже велика частина людей, республіканців, і вона саме та, яка йому потрібна, щоб здобути перемогу. А що стосується ще однієї важливої теми цього тижня, це початок переговорів України з Європейським Союзом і, відповідно, вимоги Угорщини, 11 пунктів, які вона презентувала Європейському Союзу і Україні в тому числі. А як ви собі це бачите? Тому що, ну, я розумію, що там стартова позиція, з чого треба стартувати і вимагає більше, на щось точно погодяться. Тим не менше, ці 11 пунктів, наскільки вони правомірні по відношенню до України і її прагнення бути частиною Європейського Союзу? Ну, дивіться, по-перше, може, угорці їх там називають якимись вимогами, але вони не мають права вживати таке поняття до того, що вони не можуть попросити, вони можуть звернути увагу, вони можуть висловити певне прохання. Деякі, до речі, з цих пунктів, ну, давайте так, вони об'єктивні, вони можуть бути виконані, Україна брала на себе якісь певні там зобов'язання, і це є предмет для домовленості, предмет для компромісів. Тут нема жодних питань, і, в принципі, Україна тут на жодні поступки своїми національними інтересами не йде, тому що, ну, деякі речі в нас прописані в Конституції. Питання в тому, просто як трактувати ці моменти. От угорці, вони ж дуже цікаво трактують. Скажімо, вони спираються на перепис 2001 року, хоча насправді, з того часу етнічний склад того ж Закарпаття дуже сильно змінився, і він змінився не на користь якраз угорців. Угорців там вже не більше 10%, їх там менше 7%. Через що? Через те, що Орбан пороздавав паспорти, і значна частина людей виїхала в Угорщину, живуть в Угорщині, є громадянами Угорщини. Тобто він Угорщина своїми діями навіть змінила етнічний склад Закарпаття і змінила його не на користь, власне, там, скажімо, угорської меншини. Оце дуже цікавий такий момент. Що стосується там якоїсь історичної приналежності там всього Закарпаття там відповідно до угорської нації, ну, це абсолютно абсурдне твердження, і я дуже сподіваюся, що в нас буде відповідна реакція на нього. З однієї простої причини, тому що не можна таким чином визначати приналежність чи неприналежність якихось територій до кого. Бо за такою логікою, наприклад, Китай може згадати, що десь приблизно в 5-6 столітті до нашої ери був такий народ хунну, який був підвладний Китаю, потім повстав проти Китаю, воював довго з Китаєм, знову програв, частина цього народу втекла, перемішалася з іншими народами, перетворилася на гунів, гуні прийшли в Європу і формально потім в кінці перетворилися, прийшли ще угри, да, які відповідно мали відношення там до цих же хунну, і створили вони, значить, угорське королівство, яке потім існувало в різних форматах. То за такою логікою Китай може сказати, давайте визнаємо територію Угорщини, власне, китайською територією. І грати в такі історичні аналогії, ну, дуже небезпечно, і от це, звичайно, треба повинно бути відразу відкинуто, тим більше, що це жодним чином не кореспондується з тими вимогами, які є у Європейського Союзу. І тут ще один важливий момент. Зрозуміло, що такі речі, вони якраз з нашою інтеграцією пов'язані. Угорці трошки маніпулюють, вони кажуть, що, о, дивіться, ви ж хочете бути членом ЄС, значить, ви повинні зробити те-то, щоб це відповідало європейським законам. І от цим же, цією ж зброєю їх треба бити, брати європейські закони і казати, та окей, ми ж по ними вже живемо, а ви вимагаєте більше, насправді, що там прописано. Ви маніпулюєте цими законами і апелювати в тому числі до Брюсселю. Казати, що якщо угорці впруться по якомусь цих 11 пунктів, казати, що, слухайте, ми все виконали, а вони просто щось придумають. Угорці, до речі, про це знають.
знають. І я думаю, що вони, як ви правильно зазначили, спочатку задерли максимальну планку, а тепер по кожному пункту будуть відступати до тих позицій, які будуть прийнятні для них і, врешті-решт, прийнятні для України. До речі, про ісконні території. Я тут теж перед тим, як власне прийшла до дебатів Трампа, розказувала про те, що наша спільнота інформнапалму зламала доступ до поштової скриньки одного з помічників Медведєва. Так от там говорять про те, щоб суттєво приростити морську державну територію Росії в Арктиці шляхом уточнення системи вихідних ліній, від яких відміряються морські зони Російської Федерації. Знову таки питання до того, що якщо хтось там вважав, що Росія собі зупиниться на території України, то ні, в них апетити ростуть під час споживання цих самих територій і мінусування їхніх мальчиків. Тим не менше, саме там є пропозиція розробити правове обґрунтування розміщення спецбоєприпасів та їхніх носіїв в арктичному регіоні для здійснення військового контролю державної території Росії, а також прилеглих територій недружніх держав. Знову ж таки, в нас ці документи є. Я думаю, що до розвиток там Британії, Штатів вони теж потраплять. Чи звернуть на це увагу наші європейські колеги? Та вони взагалі на це повинні звернути колосальну увагу, тому що це питання геополітичне. Слухайте, Арктика – це не той регіон, який комусь належить. Це ж треба розуміти. Да? Там різні країни представлені. І, власне, коли Росія робить такі речі, планує робити такі речі, це акт відвертого захоплення, який в 21 столітті просто неможливий. Тобто це можна було б робити, знаєте, там, в епоху великих географічних відкриттів, коли хто куди приплив, там прапор ставив там землю і каже, це земля належить іспанській короні, там, да, або ще якісь такі речі. Або як Португалія з Іспанією підписували таємний договір, де вони ділили світ, да, там справа від однієї паралелі все португальське, зліва від паралелі все відповідно там іспанське. Да. Отак Японія попала в сферу впливу португальців, наприклад. І от в цьому контексті в 21 столітті такого не може бути. Тому коли росіяни готують такі речі, що відразу говорять про певну експансію, їх треба дійсно робити публічними, і по-друге, на них треба реагувати в відповідний спосіб, як на рівні законодавчому, так і на рівні силовому, відправляти туди свої кораблі і говорити, що такого не буде. Зазіхати на ці території, які належать, по суті, всьому людству як такому, ну це неможливо. І, до речі, тут цікавий момент, така інформація повинна дійти і до інших країн, які, наприклад, до Росії нейтрально ставляться, до того ж Китаю, там, Індії і тому подібне. Тому що я не думаю, що їм ця історія сподобається, що хтось може зараз вигадувати якісь речі, щоб захопити частину там морського простору, де є багато ресурсів на якесь там своє майбутнє. Це, знаєте, приблизно те ж саме, якщо зараз хтось почне думати, як би нам захопити місяць. Ну і сказати, що він буде належати якійсь там окремо взятій країні. Да? Такого не може бути апріорі. Але от як ми бачимо, росіяни такі варіанти насправді розглядають. Тому добре, що з одного боку наші хакери зламали, з іншого боку тепер це треба швиденько передати відповідним там розвідкам, ну і розвідки повинні приймати певні рішення вже на рівні урядів, щоб уряди на це реагували і робили якісь заяви, які дадуть зрозуміти росіянам, що не варто починати те, що ти не зможеш закінчити, або що для тебе закінчиться дуже погано. Пане Ігорю, я дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення і коментарі. Кажу до наступних зустрічей в ефірі. Дякую. Ігор Ітрович, політолог, був з нами на зв'язку цієї години. Ну що, дякую вам, що ці дві години провели в моїй компанії. Традиційно, наостанок, додаю ще і слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.